Добрий день, шановні вболівальники, добрий день, шановні любителі футболу. Ми з вами у Львові на стадіоні «Україна», де сьогодні матчі чемпіонату України. І активно почав перший тайм. Діє досить активно і зліва, і справа. Ось передача на Кожанова. Кожанов перший на м'ячі, входить в карний майданчик, перед ним, правда, нікого немає. Удар. Різниця м'ячів мінус 6, 23 забито, 29 пропущених. І 10-те місце, як я вже казав, турнірній таблиці. Карпати знаходяться слідом за Олександрією. Ось небезпечний момент, просто пізніше. Удар. І м'яч в сітці воріт Карпат. Ось ми бачили, довга передача з центра на хід. Зараз подивимося, що більш ніж достатньо. Якось так не дуже складається домашній матч у Карпат навесні. Значно краще йдуть справи на чужому полі. Ось зараз небезпечний момент. Удар і рахунок 1-1. Ну що, дуже швидко Карпати відігралися. Менше хвилини знадобилось карпатівцям для того, щоб зрівняти рахунок 1-1. Аж 4-1. І причому перемога була не тільки з великим рахунком гостьова, так ще й вольова. В тому матчі на другій хвилині рахунок відкрив Андрій Єлсуков. До речі, ще в минулому чемпіонаті він грав в складі молодіжної команди «Карпат». Ось зараз ще один небезпечний момент від карпатівців. Здорово віддає під удар Грисьо. Удар і м'яч залітає. Ще один красивий гол. Амбросій Чачуа цього разу бачимо, що наші півзахисники, яких, ну от, те, що значить, своєчасно хлопців перевели молодіжний склад, напевно. Я кажу, трошки їх це завело, і є в них мотивація грати. От ми бачимо, забив Кожанова, а зараз і Чачо. Олійник на Чачо. Чачо наліво на Кравця. Кравець намагався запустити, але вийшло зовсім непогано. Діма Полюганич бере м'яч, удар. Зліва і в дальній кут низом пробивав, але перехопили в нього м'яч оборонці. І вже Григоренко з м'ячем, але вчасно. Тут дуже високий пресинг використовує сьогодні Карпати, ну не тільки сьогодні. Ось зараз знову хороша передача від Грися на лівий фланг. Удар. Кілька днів тому, от, що в середу виповнився 60 років, ще ми його гідно вітаємо. Ось зараз небезпечний був момент. Ну, я не думаю, що в них вже в голові, хто кажуть, грати по рахунку і отримувати результат. Не та команда молодіжка Карпат, щоб грати. Ось зараз дуже хороший перехід. Віддає м'яч Чачуа Савошко, і Савошко просто, так скажемо, блискуча контратаку. Розіграли карпатівці, перехопивши м'яч. Сталося це на 33-й хвилині. Ми бачимо, Кожанова і Чачуа розіграли комбінацію. Останній віддав передачу на Савошко. Ну, Савошко так же, знаєте, пішла передача в карний майданчик. Досить непогано на дальну стійку. Дозволивши в матчах молодіжних команд лише три заміни. Ну, питається, а де ж набиратися практики гравцям? Заявці 18 гравців, а взяти участь в матчі можуть лише 14. Ніяких свіжих вливань не буде. Прийдеться робити якісь певні перестановки. Ну, Григоренко наближається до карного майданчика, дає Бочкову. Бочков робить, ну, вийшов не на вісь в карний, а переводить м'яча на протилежний фланг. Тут пограничний намагався, ну, віддав таки, дійшла справа до удару по воротах. Сьогодні не забив, але гарантував команді спокійні останні хвилини завдяки тому, що змусив двох гравців отримати повторні попередження. І ось тут лунає фінальний свисток. Перехрестився Микола Балакін, подякувавши Господу, що в нормальну